Зранку на підприємстві «Планета Пластик» справжній ажіотаж. Співробітники поспішають на місцевий ярмарок за новою порцією вітамінів. Цього разу фермери, з якими співпрацює завод, привезли малину та лохину. Події розгортаються за традиційною схемою. Тут все на довірі. Продавців немає. Кожен охоче вибирає та зважує продукт самостійно. Гроші кладуть у спеціальну скриньку. Что нас подвигло и где мы это подсмотрели, это была Европа. В Германии, в Дании фермеры могут просто оставить даже по пути, по дороге, не знаю, по трассе, на базарах определенных фруктовых свою продукцию. И возникает элемент некого доверия, когда подходит человек, самообслуживается, берет сдачу, если необходимо, и взвешивает товар, какой ему необходимо. Упаковує та уїжджає. Проєкт має назву «Фермери Планети Пластик». Він триває вже третій рік поспіль. Все літо співробітники мають змогу ласувати свіжими ягодами, овочами та фруктами справді високої якості та за помірну ціну. От уже второй раз малину привезли, з першого разу взяли чуть менше, ніж хотілося б, тому що швидко розібрали, в цей раз підготувалися і взяли ще. Вважаю, що для кожного співробітника це чудова можливість скуштувати якісний продукт за помірну ціну, зекономивши свій час. Тому ми всіх запрошуємо до нашої ярмарки і дуже вдячні нашому керівництву і нашим фермерам. Раніше такі ярмарки тривали по 3 дні, але зараз попит відчутно зріс. Товар розходиться вже протягом кількох годин. Більше того, фермери «Планета Пластик» виходять за межі підприємства. І там реалізуються як благодійний проєкт. І оскільки «Планета Пластик» часто дає своїм фермерам зворотній зв'язок, то і працюють вони ще більш натхненно. Что это значит? Сотрудники, после того, как они попробовали ягоду непосредственно на стенде, они оставляли записочки, ну, такие письма счастья, пожеланий и благодарности нашим фермерам. Мы их складывали в специальный контейнер, запечатывали и отправляли фермеру. Ну, естественно, для любого человека, который что-то создает, обратная реакция, она важнее всего. Таким чином, «Планета Пластик» показує, наскільки важлива для них командна робота, довіра та взаємоповага. Ну а співробітники чекають на сезон кавунів, який вже не за горами.